творчій спадщині Станіслава Лема важливе місце займає не лише наукова фантастика, але й різного роду футурологічні есеї, які із завидною регулярністю виходили упродовж усього життя Станіслава Лема. Це і збірка «Сумо-технології», і збірка «Мегабітова бомба», і збірка есеїв «Таємниця китайської кімнати». Фактично у всіх цих творах ми можемо побачити не тільки Лемову візію майбутнього, але й дуже цікаві роздуми про те, яким чином буде розвиватися науково-технічний процес, і з якими технологічними викликами і пастками може зіткнутися людина у майбутньому, які загрози криються у, здавалося б, дуже невинних сучасних винаходах, пристосованих для ігрових і розважальних технологій. Чи, скажімо, загрозливою для нас може бути віртуальна реальність? Що складного і підступного таїть у собі мережа? Чи можемо очікувати у ближчому часі винайдення штучного інтелекту, і чи цей штучний інтелект не захоче опанувати людину і підпорядкувати її собі? Власне, з усіма цими питаннями Лем звертається до читача і заставляє його задуматися над дуже широким колом питань. Слово «футурологія» у широкому сенсі означає сукупність уявлень про майбутнє, а у вузькому – це галузь наукових знань, яка займається прогнозами майбутнього, чи, відповідно, втіленням цих прогнозів у якихось наукових сферах. Термін «футурологія» з'явився у 1943 році, його запровадив німецький вчений Флехтгейм, і досить небагато вчених на початку підтримало цей підхід, оскільки здавалося тоді, що найважливіше переживати реальність, а от уже загадувати на майбутнє, думати, що трапиться далі через якихось 50 чи 100 років, це таке, скажімо, гадання на кавовій гущі. Натомість у 50-х-60-х роках ХХ століття з розвитком науково-технічних винаходів з'явилася небезпека, що ми дуже слабо собі в загальному уявляємо майбутнє. Людство постало перед проблемою екологічною, перед проблемою перенасичення ринку, проблемою перенасичення світу, як гадалося на той час, людьми. І, відповідно, в деяких країнах почали з'являтися навіть цілі футурологічні конгреси, як, скажімо, в Осло у 1967 році, які збирали футурологів з різних країн попрацювати над проектами майбутнього, над візіями майбутнього. Напевно, один з таких конгресів і став для Лема прообразом його футурологічного конгресу, фантастичного наукового роману, який вийшов у 1971 році і став одним із циклу романів про Йоанна Тихого. У цьому романі Станіслав Лем зобразив ідеалістичну ситуацію, нереальну ситуацію, де засобами фантастики почав роздумувати про те, що ж чекає світ в майбутньому. Дія роману відбувалася в вигаданій країні Коста-Рікані. Йон Тихий опинився там на 8-му футурологічному конгресі всесвітньому, і конгрес мав займатися питаннями перенаселення Землі. Під час конгресу у цьому романі Лема відбуваються різні події, внаслідок яких вибухає революція в цьому місті. Внаслідок усіх цих подій Йон Тихий опиняється серед людей, які переховуються від протестуючих і зазнають дії хімічних речовин, які влада розпилює, власне, щоб приборкати ці революційні настрої. Ці психічні речовини таким чином впливають на нього, що він починає марити, бачити якісь неіснуючі візії. І в тому, що він марить, йому здається, що його визнають психічно хворим і вирішують заморозити до якогось невизначеного часу. Подальша дія роману розповідає про те, що його розморожують у 2039 році, і він постає перед абсолютно іншим світом, в якому відбуваються дуже незрозумілі процеси. Світом керує якась ілюзія, за допомогою хімічних засобів
ця ілюзія насаджується загалом суспільству, і суспільство таким чином може і пізнавати нові науки, і відповідно утримуватися в межах цієї рятівної ілюзії, яка дозволяє керувати великими масами. Фактично, якщо відштовхуватися від цієї візії, яку тут створив Станіслав Лем у цьому футурологічному конгресі, то варто визнати, що саме уявлення Лема про майбутнє і про футурологію не є дуже оптимістичним. І фактично вже пізніше, коли він розповідав про те, чому певні візії майбутнього у нього з'являються лише в фантастичних творах, натомість ніколи не з'являються у його футурологічних есеях, то пояснював це тим, що ці візії були занадто сміливими або занадто здавалися йому похмурими для того, щоб бути розказаними людям і щоб ці візії були сприйнятими. Взагалі, Лем дуже часто у пізніших своїх футурологічних есеях нагадував про те, що для науки в наш час і для того, що висловлюється у світі інформації, значною мірою характерне замовчування. Тобто те, що певний час виявляється невигідним або занадто сміливим для наших уявлень про теперішнє чи про майбутнє, може бути відкинуте як таке, що далеке від чи шкідливе для реальності. Натомість, якщо говорити навіть про ті передбачення, які Лем у своїй фантастичній прозі зробив ще задовго до того, як вони виникли, наприклад, можна згадати смарт-карт. Це маленьку карточку, якою у романі «Повернення з зірок» головний персонаж розраховується, він бачить, що всі користуються цією карткою. На той час, а це якісь 60-ті роки, уявити собі розрахунок банківською карточкою десь будь-де в магазині виглядало дуже великою сміливістю. Натомість в наші часи це є повсякденням, реальністю, яка уже нікого не дивує. До таких подібних передбачень, які Лем здійснив ще у своїх давніших творах, теж можна певною мірою назвати, наприклад, технобіонти і, відповідно, різні винаходи, які стосуються нанотехнології, де Лем передбачав в одній зі своїх праць, що виникне така мікротехнологічна, скажімо, такі мікротехнологічні утворення, які дозволять вводити їх у людський організм і за допомогою їх лікувати людину там, де, скажімо, цього не може здійснити звичайна медицина. І, наприклад, це теж уже реальність зараз, всілякі технології шунтування чи видалення тромбів за допомогою нанотехнології зараз є вже звичайною реальністю. Але, скажімо, те, що Лем собі міг дозволити сказати у науково-фантастичних творах, це одне, але залишалося дуже багато знань і уявлень, і візій майбутнього, які були важливі для нього, і він хотів, щоб ми сприймали їх не як якусь художню реальність, а намагалися проаналізувати. І, скажімо, таким чином виникає ціла низка збірок есеїв Лема. Напевно, одна з найраніших з них – це «Сума технології». Назва цієї збірки есеїв, яка співвідноситься з назвою праці Томи Аквінського. І, власне, тут в цій збірці есеїв Станіслав Лем намагався охопити науково-технічну проблематику. Тобто тут є і спроба прогностичного аналізу науково-технічних винаходів. Це і морально-етична проблематика, і філософські проблеми, які будуть пов'язані з функціонуванням цивілізації на якихось наступних етапах. Це і свобода від технологічних і матеріальних обмежень. Тобто це доступність, наприклад, певних технологій, як, скажімо, зараз нам усім доступні в більшості доступні комп'ютери, але уявити це все ще у 60-х роках було дуже складно. Знову ж таки, оці візії майбутнього торкаються дуже широкого кола проблем. І насправді, порівняно з 60-ми роками, наше уявлення про майбутнє і про проблеми футурології сильно змінилося. Тому що змінюються оці винаходи, змінюється наше уявлення про те, куди далі може розвиватися цей науково-технічний прогрес. І взагалі змінюється уявлення, чи можливий цей науково-технічний прогрес і наскільки у ньому
регресу в якомусь іншому сенсі. Якщо раніше вважалося, що в основному майбутнє піде в напрямку освоєння космосу, і людина буде займатися постійно якимись проблемами пошуку позаземних цивілізацій чи шукати собі виходів на якісь далекі зорі, то згодом з'ясувалося, що основні футурологічні проблеми стосуються переважно людини і близького до неї технологічного оточення. Одна з перших проблем, яка виникла, це проблема штучного інтелекту. І, скажімо, ті візії, які подавала на той час фантастика, тобто створення якихось об'єднань машин, які захочуть опанувати людей і керувати світом надалі. Тобто це такі проблеми, які з'являлися у науковій фантастиці, але ці проблеми на загал виявилися дуже невідповідними тим винаходам, які з'явилися. Бо проблема штучного інтелекту була пов'язана в першу чергу не з тим, що з'явиться машина, тобто комп'ютер, яка буде значною мірою переважати людину в якихось можливостях обчислення, роботи з великими базами даних чи з можливостями моделювати кібернетично якісь великі процеси. А проблема полягала в тому, що ця машина все одно ніколи не буде дорівнюватися людині у можливості саморозвиватися, хоч є вже програми, так, перекладацькі і всякі інші, які навчаються, ходячи зі свого перекладацького досвіду. Але ми ніколи не можемо бути певні, наскільки машина буде здатна розуміти ту інформацію, яку вона отримає, наскільки машина буде розуміти емпіричні, психологічні процеси, які відбуваються в людському світі. Тобто футурологія в версії оцієї суми технології Лема показала, що основні проблеми будуть критися зовсім в іншому. І от, по-перше, Лем вбачав оці можливості футурології в таких напрямках. І він розглядав еволюцію як дві еволюції. З одного боку, це техносоціологічна еволюція, з другого боку, це біоеволюція. І, наприклад, якщо в техносоціологічній еволюції йшлося про різні винаходи, на зразок, наприклад, віртуальної реальності, нанотехнологій чи, відповідно, появи штучного інтелекту, то в біотехнологіях, власне, Лем роздумував про можливості скористатися чи навчитися у природи відтворювати геном людини, експериментувати з цим геномом. І, скажімо, його висновки наразі були невтішними, тому що він казав, що людина має так мало знань про всі ці природні процеси, як працює природа для самовідтворення і саморозвитку, що насправді ще далеко не скоро дійде до, власне, якихось таких біоеволюційних технологій. Дуже багато уваги він в цій книжці приділяє фантомології, тобто він розглядає таку цілу сферу науки майбутнього, яка займається створенням альтернативної якоїсь іншої реальності, яка користується, власне, або задіює чи якісь психологічні наші можливості, чи, відповідно, нашу емпіричну сферу, наші відчуття і почуття для того, щоб створити іншу реальність, віртуальну реальність, як ми її зараз називаємо. На той час, коли Лем говорить про це, поняття віртуальної реальності ще не прижилося в науці. І, скажімо, в цих всіх есеях Лема настільки багато цікавої і сміливої думки, що, незважаючи на те, що вони виникають у 70-х і згодом продовжуються в есеїстиці вже і в 90-х, наприклад, йдеться про таке видання, як «Таємниця китайської кімнати». Ці всі есеї насправді читаються зараз не з відчуттям, що щось застаріло, чи щось виявилося таким наївним і банальним порівняно з тою реальністю, яка виникла, а можна постійно дивуватися, наскільки Лемові вдається проникати своєю думкою і сміливими своїми припущеннями у те майбутнє, яке для нас уже є зараз часом теперішнім. У збірці футурологічних есеїв «Таємниця китайської кімнати», яка вийшла у 1999 році,
Лем багато уваги звертає теж і на технологічні пастки, які очікують людську цивілізацію в недалекому майбутньому. Одною з таких технологічних пасток є, звісно, вивільнена ядерна енергія, яка по-різному використовується у світі. І оця загроза глобальної війни, яка може знищити Землю, на жаль, досі вона існує і насправді дуже погано впливає на оточення. От, власне, різні форми використання цієї енергії. Це на думку Лема. Другою такою технологічною пасткою, яка очікує нас в майбутньому, є ситуація, коли після першого такого доволі успішного використання антибіотиків для пригнічення різного роду вірусів, ми опинилися в ситуації, коли ці віруси, мутуючи, стали дуже живучими і, відповідно, вже на них не діють ці антибіотики. І насправді Лем у цій своїй книжці говорить про загрозу якоїсь великої пандемії, яка зрештою і накрила світ уже за наших часів, а власне Лем лише передбачав таку ситуацію. Звичайно, він від початку говорить про віруси на зразок ВІЛу, але ми бачимо, наскільки мутація вірусів відбувається зараз і наскільки ми опинилися в світі керованому через, власне, всі ці мутовані віруси. Ще одною технологічною загрозою чи пасткою, яка нас чекає в недалекому майбутньому, є те, що Лем окреслює поняттям мегабітової бомби. Повсякчасне зростання інформації, якої у світі вже настільки багато, що людський мозок не в стані його охопити. Інформація збільшується з якоюсь надзвичайно великою силою. Ми маємо справу з не інформацією вже, а з ексформацією, тобто інформацією, яка здатна експлодувати, вибухати, самовідтворюватися, саморозмножуватися. І, відповідно, сучасний світ, наскільки можемо вже бачити навіть ми з нашої реальності, значною мірою залежить від цієї інформації. І Лем ще у цій своїй давнішій праці говорить, власне, про те, що дуже часто в майбутньому потрібні будуть, вже зараз існують цензурні фільтри інформації, вже зараз людина, яка напряму працює з інформацією, не завжди може мати доступ відповідно до тої інформації, яку вона хоче. Стихійність розвитку мережі знову ж таки створює різні лакуни, і ми щораз більше, маючи інформації, щораз менше знаємо. І відповідно з таких візій, які з'являються у Лема щодо оцього засилля і надміру інформації, яка нас очікує в майбутньому, це така фантазія, яка з'являється у нього в художньому творі, який називається «Огляд на місці». В нього там присутні замість експертів інсперти, тобто люди, які копаються в інформації минулого, наприклад, в наукових винаходах минулого, які опинилися без уваги, і намагаються в цьому минулому, така своєрідна там фігурує наука ігнорантика, де вони намагаються знайти ті наукові теорії чи якісь, скажімо, винаходи, які були відкинуті свого часу, проігноровані, і, відповідно, лише тепер, наприклад, вони, як якісь тупикові теорії, можуть бути знову задіяні і можуть стати таким поштовхом до розвитку наукових знань, до розвитку науки. Перечитуючи футурологічні есеї Станіслава Лема, можемо сьогодні лише дивуватися, наскільки його письменницькому таланту і науковій широті і обізнаності вдається проникнути у таку доволі непевну і туманну матерію майбутнього, в якому ми з вами вже і живемо. Про інші аспекти життя і творчості Станіслава Лема ви можете дізнатися з інших випусків відеоальманаху «Незабуті імена літературного Львова. Місця Лема».